Інформаційні підсумки вівторка, 27 лютого. До вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Дрони від громади. Жителі мікрорайону Книжківці зібрали 40 тисяч гривень і закупили комплектуючі для 5 бойових пташок. Усі з однаковими симптомами. Одразу 8 людей потрапили до інфекційної лікарні після вечері в одному із ресторанів міста. Визначили 3 лауреатів. У Хмельницькому вручили щорічну краєву премію імені Лесі Українки. 40 тисяч гривень вдалося зібрати жителям мікрорайону Книжківці в рамках акції «Дрон від громади». Гроші передали волонтерам Поділля, які придбали за них комплектуючі для 5 FPV-дронів. Їх вже зібрали і найближчим часом відправлять військовим на фронт. Олександра Семенюк продовжить. «В єдності наша сила». Саме такі слова написали жителі мікрорайону Книжківці на одному із FPV-дронів. В рамках акції «Дрон від громади» люди зібрали гроші на комплектуючі для 5 бойових пташок. «Допомога від західних партнерів дещо затримується. Зараз це ще не єдиний замінник є, хоча не в усіх випадках, але він дуже важливий для того, щоб допомагати нашим воїнам, захисникам боронити нашу землю. Це дуже важливо і запити просто шалені». Одна така бойова пташка коштує близько 8,5 тисяч гривень. Вона здатна прилетіти до 18 кілометрів. Аби надалі допомагати війську, акцію «Дрон від громади» у Книжківцях планують зробити безстроковою. «Летить, туди можна чіпляти систему скиду, то він може літати туди-назад, якщо велика батарея». Жителі мікрорайону підтримують армію вже 10 років. З 2014-го у місцевому будинку культури діє зала допомоги. «Наша громада сама маленька за чисельністю населення, але з гуртованими людьми. Я не скажу, що волонтерить весь мікрорайон, але є такий актив, який безпосередньо працює разом. І з початку 2014 року вся робота, як організовувалася в будинку культури, це єдине місце, де ми можемо зібратися і проводити всі види робіт, які потрібні для наших бійців». Виготовляють окопні свічки навхресним методом. Хоч на це треба більше воску чи парафіну, та саме така горить довше. А ще тут в'яжуть килимки. «Заклали сюди, а потім переплітаємо. Ось вниз-вверх, вниз-вверх, вниз-вверх. Переплітаємо. Потім, як в нас вже все сплетено, ми зшиваємо, щоб воно не розсувалося». За словами волонтерів, планують виготовляти і на матрацники. Для цього замовили спеціальний каркас. «І вдвоє можуть зложити, йдуть на завдання, можуть скрутити собі, з собою взяти. І вони тепленькі, і вони їм дуже добре, танкісти нам дякували. А тепер ми ще думаємо от робити такої величини, щоб вони собі йшли на завдання. Вже весна буде, літо, вони собі можуть на них присісти і прилягти, хлопці». З 2014 року у будинку культури виготовляють і маскувальні сітки. Нині над ними працюють учасники вокального ансамблю «Книжківчанка». Другий рік поспіль маскувальні сітки для українських військових виготовляє Валентина Іванюк. «Ми плетемо, такі, заплітаємо такі доріжки. А тоді на цих доріжках заплітаємо, ну ми називаємо ці такі смужечки, як травичку заплітаємо. І вона виходить така густа, така картата, лопата така з різних кольорів, виходить така захисна, камуфляжна, скажімо, можна так, сітка». Сітки плетуть на замовлення військових. Ті вказують колір та розміри. «Перед цим плели сітку дуже велику, 8 на 8 метрів. Буває так, 8 отак довжиною, та рама стоїть, на цю раму натягається основа, вона має 8 метрів, а висотою 2 метри». Усю допомогу жителі мікрорайону Книжківці передають військовим за допомогою волонтерів та благодійних організацій. Олександра Семенюк, Микола Юрковський, новини міста.
Про комунікацію із ветеранами та ветеранками говорили представники ЗМІ, поліції, Нацгвардії та Державної прикордонної служби України. Захід влаштували у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Обговорили проблеми та виклики, з якими зіштовхуються військові після повернення додому. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр. Подякувати та вислухати. Саме так, за словами психологині Інни Кукал, варто спілкуватись із військовими, які повернулись додому із фронту. Коли ветеран хоче виговоритися, і ви підходите і дякуєте йому за його роботу, і ви контакт зрозумієте. Якщо він не хоче говорити, людина замкнута, їй не потрібно доставати з неї це все всередині, а потрібно дати зрозуміти цю вдячність і цінність його. Коли він захоче цей момент виговоритися, то людину не потрібно уникати. Порадами щодо комунікації із ветеранами психологиня ділиться із представниками ЗМІ, поліції, Нацгвардії, Державної прикордонної служби України. Захід влаштували у рамках циклу тренінгів від всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Адже суспільство, в тому числі медійники та комунікаційники, повинні бути готовими до повернення ветеранів. Вважаємо, що ця тема зараз є потрібна першим ділом, тому що ветерани повертаються з фронту, і на тему, що потрібно говорити, як краще спілкуватися з ними, що можна запитувати, про що говорити, а яких тем краще уникнути, так, щоб це не травмувало, можливо, ветерана. Ветеранам, які пережили пекло війни, складно звикнути до мирного життя. Тож у тилу вони відчувають постійні флешбеки, у них загострене відчуття справедливості, надмірна чутливість до гучних звуків. Коли військові повертаються з фронту, вони повертаються травмовані як фізично, так і психологічно. І особливість психологічних травм в тому, що вони невидимі. І коли на вулиці можемо зустріти людину, яка не особливо веде себе нашим очікуванням, то потрібно розуміти, що, наприклад, у людини може бути 5-6 контузій, вона не спить уже півроку, і її сон по одній годині на добу, і людина виснажена. Тож психологиня радить при спілкуванні з ветеранами уникати запитань, які б нагадували їм про події, пережиті на фронті. Ти вбивав? Скільки вбивав? Як там? Коли закінчиться? І людина не розповідає казку, історію, вона розповідає свою власну біль, яку вона прожила. І тому з цими питаннями потрібно бути дуже обережними. Представники всеукраїнської програми ментального здоров'я анонсують також тренінг для журналістів та комунікаційників від представників ДСНС. Розповідатимуть про те, як реагувати на події під час надзвичайних ситуацій. Ірина Муляр, Микола Юрковський, новини міста. Після спільної вечері в одному із ресторанів міста восьмеро людей потрапили в інфекційну лікарню Хмельницького. Усі з однаковими симптомами – висока температура, діарея, блювота, різкий біль у животі і знесилення. Перші хворі почали надходити в медичний заклад 24 лютого. Вік пацієнтів – від 18 до 28 років. У двох з них вже лабораторно підтвердили наявність гострої кишкової інфекції. Поліцейські Хмельницького районного управління наразі з'ясовують обставини, за яких отруїлися люди. Детальніше Ірина Аріон. Хмельничанка Наталія опинилася на лікарняному ліжку після вечері 23 лютого в одному з ресторанів міста. Два дні дівчина лікувалася вдома, а 26 лютого вранці викликала швидку. Була дуже висока температура, також діарея і блювота. Дуже погано збивалася температура, майже нічого не допомагало. Потім почалися різкі болі в животі, і тоді я вже починала викликати швидку, так як до того я лікувалася самостійно вдома. Поки всі говорять, що це, можливо, салат Цезаря, але ми не знаємо, так що поки аналізи ще не прийшли мої. Лікування проходить добре, це за рахунок лікарні, ми купуємо тільки воду, харчування хороше, так що ми в надійних руках. Наразі у відділенні Хмельницької інфекційної лікарні восьмеро пацієнтів віком від 18 до 28 років. Перші хворі почали надходити в медичний заклад 24 лютого з однаковими симптомами. Всі в стані середньої важкості потребують лікування, потребують інфузійної терапії. У перших двох пацієнтів, які поступили найшвидше, ми маємо підтверджений діагноз сальмонельоз. Це патогенний мікроорганізм, який вражає шлунково-кишковий тракт і проявляється такими симптомами, як висока температура тіла, нудота, блювота, виражена загальна слабкість, поява діарейного синдрому,
а також болі в животі. Ми вияснили, що приблизно десь біля 20 людей захворівших, можливо, вони лікуються амбулаторно в домашніх умовах. Зв'язатися телефоном із закладом, де 23 лютого вечеряли люди, не вдалося. Нині в ресторані вихідний. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Поліцейські Хмельницького районного управління з'ясовують обставини, за яких отруїлися люди. Наразі у 6 пацієнтів остаточний діагноз ще не встановлено. В інфекційній лікарні кажуть, причиною захворювання могли стати як готові страви, так і неправильні умови зберігання продуктів. Тобто не витримується температурний режим, чи можливо просрочені продукти, чи можливо ці продукти недостатньо термічно оброблені були, або ж сальмонельоз передається через брудні руки. Лабораторія працює з цим аналізом. У нас бактеріологічні посіви протягом 3-5 днів, і через 5 днів приходить заключний кінцевий діагноз. Період лікування кишкової інфекції від 5 до 10 днів, залежно від стану пацієнтів. Ірина Аріон, Данило Біга, новини міста. Близько 10 випадків, ймовірно, навмисного отруєння безпритульних собак зафіксували зоозахисники у Хмельницькому. Перші звернення про це почали надходити наприкінці минулого тижня. За словами волонтерки Ірини Кравчук, двох тварин врятувати не вдалося. Зоозахисники просять містян звертати увагу на безпритульних тварин та тих, хто їх годує, адже у зоні ризику і домашні улюбленці, яких вигулюють власники. Про випадки отруєнь просять повідомляти громадську організацію «Врятуй життя», а також поліцію. Тему продовжить Ірина Кондратюк. Центр «Атріум», кондитерська, собака в конвульсіях, чи отруєння – не знаємо. Надали допомогу, Саша приїхати не встиг, собака померла. Не знаю, хто куратор, але дуже шкода. Вчора також отруїлись на Озерній. Собака померла вночі, рятувати не вдалося. Такі кульки розкидані по дворам, будьте обережні. Такі повідомлення про ймовірно навмисне отруєння безпритульних собак у Хмельницькому наприкінці минулого тижня почали надходити до волонтерів громадської організації «Врятуй життя». За словами зоозахисниці Ірини Кравчук, зафіксували близько 10 випадків. Звернення на минулому тижні поступало від наших волонтерів, в основному більше з мікрорайону Озерної, від парку Чекмана, але, на жаль, були також і випадки у Раково, і у Дубово. Тварини були доставлені в клініку, на жаль, дві тварини ми врятувати наші лікарі не змогли. Двох собак доправили у першу міську ветеринарну лікарню, що у мікрорайоні Ракове. Лікар Микола Яценко каже, стан чотирилап був критичний. Одну тварину вдалося врятувати, одну, на жаль, ні. Більшість таких отруєнь закінчується летальним наслідком. Чому? Тому що ми не можемо знати дозу препарату, яку тварина спожила. Власники привозять тварину, і це вже, як правило, коли вже тварина спожила цей препарат, і це вже пройшло більше години, коли вже неможливо викликати рвоту в тварини, це тільки стається симптоматична терапія. Та у зоні ризику не лише безпритульні собаки, а й домашні улюбленці. Хмельничанка Ірина Москаленко – власниця лабрадора Дейзі. Дівчина каже, про випадки отруєнь у місті чула, тож на прогулянках намагається пильно стежити за тим, аби собака нічого не підбирав із землі. Заздалегідь просто зразу вчили команду, не можна, та й так, вона тільки до чогось сунеться, така фу, там, чи не можна, і вона зразу розуміє, що не можна, або так само там відтягує трошечки заповідець, бо без повідка дуже рідко гуляємо. У випадку отруєння власникам тварин потрібно діяти миттєво. Та якщо не знаєте, як надати першу домедичну допомогу, краще одразу звернутися до спеціалістів. Ні в якому разі не лізти там, питатися розкрити тварині ротову порожнину, достати язик. Вітамін В6, піридоксин, він колиться чим швидше. Не просто вколоти антидот, а ще й вводити препарати міорелаксанти, препарати, які купірують судоми. Волонтери громадської організації «Врятуй життя» закликають містян звертати увагу на безпритульних тварин та тих, хто їх годує. Про випадки отруєнь просять повідомляти їм, а також у поліцію. Наша організація заплатить дуже хорошу винагороду за інформацію про істоту, яка труїть наших тварин. Ми гарантуємо конфіденційність цієї інформації.
Наразі зоозахисники збирають усю необхідну інформацію про випадки отруєнь чотирилапих, аби подати заяву до поліції. Юристка Юлія Панчук каже, подібні правопорушення регулюються законом України про захист тварин від жорстокого поводження. Даним законом і Кримінальним кодексом України, стаття 299, також Кодексом про адміністративні правопорушення, стаття 89, вказується те, що у тому випадку, якщо особа незаконно вчинила дії проти тварини, вона підлягає відповідальності. Ірина Кондратюк, Данило Біга, новини міста. Міні-фестиваль «Леся на коло» вчетверте відбувся у Хмельницькому. Під час заходу нагородили трьох лауреатів громадської краєвої премії імені Лесі Українки. Ними стали хмельницькі поети Микола Хоружий та Юлія Сабій, а також донецький митець Володимир Півень. Подробиці у наступному сюжеті. Микола Хоружий за професією лікар та уже 25 років пише вірші. Цьогоріч він став лауреатом громадської краєвої премії імені Лесі Українки. Людська душа, вона має іноді висловитися, і висловитися якось по-особому, глибинно. Власне, є суть поезії в коротких словах стиснути багато-багато сенсів. Нагороду отримав під час міні-фестивалю «Леся на коло» в обласній юнацькій бібліотеці. Організували захід з нагоди 153-ї річниці з дня народження Лесі Українки, а заснували краєву премію у 2021-му. Ця премія, вона унікальна тим, що згідно її положення, її лауреатом може стати і митець, літератор, і журналіст, і освітянка, і громадський діяч, громадська діячка. Дуже такий широкий діапазон. Головне, великий патріотичний внесок, потім продовження тих традицій, що Леся Українка започаткувала, це, як тепер ми називаємо, євроінтеграція. Цьогоріч, як і минулого року, визначили трьох лауреатів. Одним із них став Володимир Півень, чоловік родом із Дружківки Донецької області. Років 6 тому я оце займався вивченням спочатку Лесиних творів. Захотілося чомусь мені взяти і так, знаєте, якийсь аналітику таку зробити, літературознавчу, ну така суміш літературознавства, от, психології і філософії, десь так от об'єднати. От. Ну, щось вийшло, зараз сторінок 130 у мене є. Учасниками міні-фестивалю стали письменники, музиканти, живописці та школярі. Усі ділились своїми творчими здобутками. Дуже багато людей в тузі, і підтримати їх віршованим словом. Дуже багато є в цьому. Віршована поезія – це є особистісна душа, це є той всесвіт, який несе в собі Україна, і котрим насичуєшся за щоразу, коли пишеш вірші, коли їх читаєш, і коли є правда слухачем. Олександра Семенюк, Павло Романюк, новини міста. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!